Весільні фанфари, спалахи фотокамер, привітання та традиційні обручки. У залі палацу урочистих подій 84-річні ювіляра молодята. Петро Григорович та Олександра Андріївна згадують, народились в один день і товаришували з дитинства. Роз'їхавшись на навчання до різних міст, зрозуміли, вони не просто друзі, тож не можуть жити одне без одного. Наші чувства побіділи, у нас були романтичні переписки, і потім вже я закінчила інститут, у мене 4 роки, в нього 6, тому я вже почала 2 роки працювати. Ну і потім ще на 5-му курсі на канікулах він приїхав, і ми вже взяли і поженилися. Розписалися молодята швидко, без свята та поздоровлень. На пам'ять лишилась невелика старенька фотокартка. У шлюбі Петро Григорович та Олександра Андріївна прожили 60 років. У них 2 дітей і 3 дорослих онуків. Саме головне, очевидно, було це уваження, любов, допомога. Ви знаєте, от я до сих пор дивляюся, от що-то я не доділа. Это не надо, уже он доделал, он не доделал, я доделала, пришли дети там. Ну, настолько было взаимопонимание, вот и до сих пор. Святкування діамантового весілля вирішили підготувати діти та онуки молодят. Цього разу у пари буде все те, чого не вистачало 60 років тому. Урочиста церемонія, професійний фотограф та бенкет. У нас последние 3 недели это были посвящены только этому мероприятию, поэтому все были подключены, все старались, организовывали, в том числе и, конечно же, виновники торжества участвовали. Уранці напередодні церемонії Петро Григорович знову освічився дружині тими ж словами, що пролунали 60 років тому. Я вже тебе люблю по-прежнему. Да, прямо сразу. Еще больше. Да. Еще жить без тебя не могу. Вот точно так он и сказал. Вот это то, что было. А я лежу и думаю, ну надо же тебе. И думаю, ой, какая я счастливая. Думаю, все остальное, там, что я с чемоданом одним приехала, что у меня много сейчас чемоданов. А самое главное, что нужно иметь счастье, вот понимаете, вот отношения главное в семье. Ювілейне весілля відбулось за усіма канонами. Молодята проголосили клятви, обмінялись обручками та ступили на рушник. Привітати молодят прийшли як друзі дитинства, так і колишні колеги. Передохнув і знову рядом. Коронної свадьбі поспішав. Любов'ю вічною, безконечною наш мир притихший удивлять. Свято стало особливим і для співробітників Палацу урочистих подій. Церемонії до 60-річного ювілею відбуваються рідко. З проханням влаштувати діамантове весілля звертається максимум 1 пара на рік. Уже некоторые пары просто не могут по состоянию здоровья, кто-то не хочет публичности, отмечает это в теплом семейном кругу. Но наша пара сегодня необычная, они очень активные, они очень жизнерадостные. И, в общем-то, они были инициатором этого праздника, они их дети, их семья. Вот, и поэтому есть чему у них поучиться. Подружжя судаків налаштоване рішуче. Вони планують через 10 років знову зібратися на тепер вже благодатне весілля. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.